У виконкомі Саксаганського району сьогодні відзначили найбільш успішних земляків, чия професійна діяльність спрямована на розвиток району і покращення життя його мешканців. Мені сьогодні дуже приємно від імені міського голови Юрія Григоровича Вілкула поздравити всіх представників Саксаганського району, жителів Кривого Рога, наших земляків з тими наградами, які вони отримали. Саксаганці завжди гордились своїми представниками, які представляють наш район не тільки в місті Кривий Рог, а далеко за його пределами. Серед нагороджених – лікар-невролог Олена Єжеменська. Тепер вона – повний кавалер відзнаки за заслуги перед містом. Таке визнання лікарка заслужила роками своєї праці. Олена Миколаївна Єжеменська, чоловік, без якого сложно представити сьогодні медицину міста Кривого Рога. Я так полагаю, что это оценка моего труда многолетнего. Я в неврологии порядка 40 лет и в тысячекоечной больнице отработала 25 лет. И действительно воспитала много хороших неврологов. И сейчас я занимаюсь частной деятельностью, но мне это интересно. И по-прежнему я веду и преподавательскую деятельность. Я провожу занятия и читаю лекции медсестрам, врачам, семейным, неврологам. Серед нагороджених і поліцейські, які сумлінно несли службу на вулицях Саксаганського району, і військові, які забезпечували громадський порядок. Хочу подякувати керівництву міста за сприяння та надання допомоги військовій частині, в підтримці військової частини особового складу. За виділення коштів цього року 1,5 мільйона по програмі «Безпечне місто», за які були придбані інженерно-технічні засоби для охорони громадського порядку. Цього року 30-річний ювілей відзначає Криворізький природничо-науковий ліцей. Його підколектив був відзначений подяками від Міністерства освіти. Олена Мухіна, Володимир Нестор. Цей день.